Філіп, ти не спізнився. Синій годинник завжди поспішає. Добре, що ти без квітів, з ними така морока. Nach dem Sex läuft bei mir gar nichts mehr. Вона для тебе ніхто? Ну, якщо ти так кажеш, я тобі пробачаю. Як мене заводять твої шкарпетки. Ти такий уважний, не пропустиш жодної дівчини. Prego, parami di calcio. Хочу спитати, можна моя подружка до нас приєднається?